спеціалізованої школи номер 22. І досі сниться Тарас Шевченко. І досі сниться під горою. Між вербами там з водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі себе дід коло хатиночки. І бавиться, хороше, та кучеряве своє маленьке начальство. І досі сниться, вийшла з хати весело, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і ладує. Спать несе, а дід сидить.